Пане Олеже, ми дійсно побачили вчора можливі вже реакції на це, які були. Поговоримо з вами. Я долучу одразу на двох гостей. Віктор Чумак, заступник генерального прокурора у 2019-2020 роках, з нами на зв'язку. Пане Вікторе, добрий день. Добрий день. Зараз залишайтесь з нами, я вже продовжу ставити запитання панові Олегу. Дійсно, з політичної, політтехнологічної точки зору, як це було відіграно? І ось та версія, яку, багато хто до неї схилявся, що це було інсценування заради якихось політичних теж вигод дивідендів. Чи воно отримало свій далі продовження у політтехнологічних речах? У виступі президента на Генасамблеї, у реакції з Офісу президента, як вони комунікували, що це через закон про олігархів. Тобто, чи зіграла ця історія? Історія свою роль у політтехнологічних речах. Знаєте, ми наскільки стали цинічними, що версія інсценування зробили головну в Фейсбуці, наприклад. Да? Враховуючи, що фактично знаходився в пораненому стані водій. Я розумію, що цинізм в політиці – це загальноприйнятна річ, але все ж таки є межі. Тому я не схиляюсь до цієї версії взагалі. Щодо технологічного обігріву, який стався в медіа після цього жахливого інциденту. По-перше, якщо мета була нервова реакція президента, а він людина емоційна, це правда, він людина, яка цінує свою команду, незважаючи на навіть ту інформацію про те, що начебто між Зеленським і Шафіром виникли певні непорозуміння, але ж цю інформацію ще треба перевіряти, бо це певні лише звивні бачки звили цю інформацію. І я думаю, що все ж таки там, так само, як і версія про привіт президенту, я не дуже схильний, що таким чином президента хтось може чи хоче запугати. Мова, скоріше, йде про певні речі, пов'язані з колишньою бізнесовою діяльністю, да? Або дійсно версія щодо участі спецслужб іноземних держав, Російської Федерації, яка має неабиякий вплив на криміналітет. А яка мета Російської Федерації? Що вони могли досягти оцим замахом? Розумієте, що більшість спецоперацій, які розробляються Кремлем, це вже виглядає смішно, бо будь-яка ситуація, інцидент, завжди винуватим кого? Кремль. Ні, має бути мотив. Тут безперечно хоче Кремль. Справа в тому, що складні внутрішньоелітні відносини там в президентському оточенні, і для, наприклад, іноземної держави важливо сформувати певний конфліктний сценарій між різними групами впливу, як варіант. Одна з версій. Давайте почнемо версії.